За останні два дні на Сумщині ще двоє чоловік захворіло на COVID-19. 8 пацієнтів одужало, з них двоє дітей. Також вилікувалися всі медичні працівники. Період із вівторка по четвер, сьогодні в нас п'ятниця, за ці три дні в нас зареєстровано всього лише два нових хворих на COVID-19. Всі вони здорослі. Одна особа по Сумському району, одна по місту Лебедину. Обидва знаходяться вдома на самоізоляції. За даний період, за три дні, у нас одужало 8 хворих, і з них 2 дитини. Таким чином, у нас залишаються на лікуванні 56 осіб, з них 11 в умовах стаціонару. Всього за останні два місяці зареєстровано 166 випадків захворювання на ковід. За останню добу одужало 4 особи, всього з початку реєстрації одужало 106 хворих, з них дітей 16. Одужали всі 10 медичних працівників. Нових медичних працівників, яким методом ПЛР підтверджено COVID-19, у нас на сьогоднішній день немає. 22 травня МОЗ оприлюднив список областей, які вже можуть перейти до другого етапу зняття карантинних обмежень. Сумщина до цього списку також увійшла. Тож відсьогодні уряд дозволив послабити деякі умови карантину. Відновлюється робота громадського транспорту, відновлюється робота в тому числі при міського транспорту, внутрішньообласного. Відновлюється, дозволено проведення всіх релігійних заходів, при тому з розрахунку, що одна людина на 10 квадратних метрів. Також відновлюється робота готелів, але з певними обмеженнями, без функціонування ресторанів. А вже 25 травня мають відкритися дитячі садочки. Але остаточне рішення про всі ці зміни за місцевою владою. Наступний етап в нас розпочинається 1 червня. Починаючи з 1 червня в нас в країні буде відновлена робота фітнес-центрів та також будуть відновлені міжобласні перевезення всіма видами транспорту. Наступний з 10 червня, де буде дозволена робота кафе та ресторанів, перебуваючи в приміщеннях, та інші заходи, які всі дуже чітко визначені, в тому числі на сайті Міністерства охорони здоров'я. Сумський транспорт знову працюватиме у звичайному режимі. Таке рішення ухвалив сьогодні виконком. З 25 травня комунальний транспорт відновлює свої маршрути. І пасажирам не треба буде носити з собою довідки з роботи. Приватні маршрутки також працюватимуть у докарантинному режимі. Проте вхід у громадський транспорт дозволяється лише у масках. А кількість пасажирів, яких впускатимуть до салону, відповідатиме кількості сидячих місць. А ось пільги для школярів та пенсіонерів відновили, але обмежили по часу дії. Якщо ми кажемо, що всі можна вже рухатися в транспорті без довідок, і у нас не буде спецрейсів, тільки рейси на замовлення, то я думаю, що треба повертати і ті пільги, які були надані. Пільги надані законом нашому комунальному транспорті, вони повертаються, це зрозуміло. І пільги, які надані Сумською міською радою щодо пенсіонерів і дітей, також треба повертати в тих обсягах, які вони були. Тому що для всіх у нас 5 гривень, а для пенсіонерів 3 гривні. Єдине, все правильно і грамотно зараз буде, що в нас в час пік, в зв'язку з тим, що все ж таки у нас обмеження по кількості пасажирів, які знаходяться в салонах, залишаються, то треба нам по часу обмежити той час, коли люди будуть рухатися на роботу, щоб саме в цей час пільга не на пільгу було обмеження. Тобто по часу. Це з 7 до 9, давайте по часу подумаємо, і з 17 до 19, так? У мене пропозиція з 16 до 19. Із 16 до 19. Так, значить, з 7 до 9, так? Так. І з 16 до 19. До 19. Це траса Н-12, яка з'єднує Сумську область із Полтавською. Міст через річку Ворскла у селі Климентове збудували ще в 60-х роках минулого століття. Його визнали аварійним, тож зараз триває його реконструкція. Наразі автомобілі їдуть вже по новозбудованій частині мосту. Поруч облаштовують другу частину і їх потім з'єднають.
От якраз на цьому місці був міст шириною 8 метрів. На даному етапі, коли ми його реконструюємо, він буде шириною 14 метрів. Ну, обща площа майже 2500 квадратних метрів мостової споруди. Служба автомобільних доріг говорить, що найбільший об'єм робіт з реконструкції виконано. І вони вже незабаром будуть готуватися до прийняття цього шляхопроводу. Сама складна і сама трудомістка робота – це улаштування цих центрального прильоту металевої балки, яку сьогодні буквально завершили. Вона закінчена. Після цього зараз буде зроблена тутопалубка, улаштована монолітна залізобетонна плита, потім асфальтобетонне покриття, перила тротуари, нанесена розмітка, встановлені засоби організації дорожнього руху і, скажімо так, міст буде готовий до вводу в експлуатацію. Роботи з реконструкції виконує сумська компанія «Сумимостобуд». Вони дають багаторічну гарантію на свої роботи. 50 років ми даємо гарантію на роботу. В основі, в принципі, мостові і споруди, вони розраховані порядка 100 років. При якісній і своєчасній експлуатації її. І ми гарантуємо, що це так повинно бути і так буде. Реконструкція розпочалась ще в 2017 році, втім роботи затягувалися через брак коштів. Дякуючи тому, що фінансування збільшилось, і в цьому році ми маємо повністю фінансування, це 68 мільйонів гривень, які вже передбачені сьогодні постановою уряду. Ми впевнено говоримо, що роботи по реконструкції цього мостового переходу будуть закінчені саме в цьому році і саме в серпні місяці. Проінспектувати хід робіт приїхав очільник області, і разом із виконавцями вони визначилися з кінцевими термінами. Задоволений темпами робіт і якістю, наскільки я це можу оцінювати. Я думаю, що в строки, які ми собі визначили самі, а не так, що губернатор сказав до 1 серпня, в ці строки ми вкладемось, думаю, що точно. В крайньому разі мене запевнюють. Основний масштаб, те, що було саме найважче і саме довготриваліше, зроблено. Далі вже трішки легше буде і трішки швидше, наскільки я розумію. Ще є мости, треба це закінчувати і йти далі будувати. Починаючи з 2018 року, коли в Україні запрацював дорожній фонд, на утримання доріг почали виділяти більше коштів. Якщо в 2017-му виділили лише 20 мільйонів гривень, то на 2020-й вже передбачено 866 мільйонів. Тож цього року у дорожників області неабиякі плани на відновлення інфраструктури. Передбачено виконання робіт з експлуатаційного утримання автомобільних доріг, це зимове утримання, це ямковий ремонт, 260 мільйонів гривень. 424 мільйона – це буде поточний капітальний ремонт автомобільних доріг місцевого значення, де передбачено 23 об'єкта ремонту. І 173 мільйона гривень буде передбачено, вже передбачено, і вже кошти пішли на міста, на комунальні дороги, тобто вулиці і дороги у населених пунктах області.